Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. В апокаліптичні времена живемо. У россиян сейчас большая проблема удержать наши войска. Причем не просто нет не только войска, а и средства поддержки и поставки боеприпасов. Потому основное внимание у них будет уделено, вот повторюсь, еще уделено будет как раз военным объектам. В основном это аэродромы, близлежащие, по крайней мере, в радиусе 500 километров от линии фронта они будут пытаться как-то их уничтожить, и цепочки поставки военной продукции. Это могут быть и железнодорожные узлы, питающие станции. В Одессе это тот же аэродром школьный, они пытаются как-то туда добраться. То есть вот то, на куда будут сейчас основные силы и внимание сосредоточено российских войск. Но это абсолютно не исключает полностью, допустим, ударов по гражданской инфраструктуре, специально, как это они делали, допустим, по Киеву. Они могут как-то это чередовать, пусть не так часто, как это было, но это полностью не исключает. Тем более там в штабе одни малохольные, они могут придумать что угодно. Вчора з'явилася інформація, що окупанти починають евакуацію з півночі тимчасово окупованого Криму. Які зараз події ви прогнозуєте, будуть відбуватися в тимчасово окупованому Криму? Это все по протоколу безопасности делается. Это так делают все администрации, военные администрации любой страны мира, и, естественно, прогнозируя заход войск на определенную территорию, оттуда за расчетное время начинается эвакуация. Эвакуация сначала документации, потом личного состава. В основном, если это оккупационные власти, значит, самих властей плюс их родственников. Дальше коллаборанты уходят, потом предлагается и гражданскому населению эвакуация, то есть вот так постепенно. Последними уходят армия, то есть уже воинские подразделения. Либо отходят, либо ведут боевые действия при обороне. Вот примерно это все начинается где-то за месяц до планируемого захода противника на территорию. Вот Украины, украинские войска для россиян, естественно, противники, как мы будем заходить, то есть они планируют, что мы будем заходить на территорию Крыма где-то через месяц. И потому сейчас начали уже эвакуацию, вот начало, по крайней мере, эвакуации, сначала документации. Пане Романе, ну ось в Конгресі внесли резолюцію з закликом до Байдена передати ЗСУ ракети «Атакамс». Наскільки це зараз може допомогти, якщо приймуть все ж таки це рішення? «Атакамс» однозначно нам нужны, дальність 300 кілометрів, балістична ракета, то високоточна, трудно уничтожаемая. В достаточном количестве она может нам помочь в деоккупации Крыма и Донбасса, то есть горных областей. В основном в Крыму 150 военных объектов, на Донбассе тоже около 200 стационарных военных объектов. Не напасешься, допустим, тех же Storm Shadow, потому оптимальный вариант – это вот такие баллистические ракеты, которыми можно как минимум стационарные гарнизоны уничтожить, причем в достаточном количестве. Это не одна, не две, не 10 ракет, это надо сотни ракет. Те боеголовки, которые не имеют, у них где-то 225 килограмм боевая часть, у Storm Shadow до 500 килограмм, там в два раза больше. Но, то есть, и атакамсов надо будет в два раза больше, допустим, чем Storm Shadow. Нам десятки передают Storm Shadow, а атакамсов надо сотни. На каждый объект надо от 3 до 5 ракет использовать. Вот даже по Крыму 150, это уже от 500 до 750 ракет нужно такого уровня. Чем раньше они зайдут, тем лучше, естественно. Уничтожение этих объектов в Крыму, оно приведет к раннему принятию решения россиянами на выход из Крыма. Понимая, что они будут просто уничтожены, сметены, они быстрее примут это решение и более безопаснее будет наш заход в Крым. И что еще важно, использование такого рода ракет даст возможность Крым освободить
без фронтального захода. У F-16, скорее всего, это будет, если передает, допустим, Норвегия, это модификация АБ, старенькие, но на них ставится АИМ-120 ракета, которая бьет, ну, скорее всего, в той модификации примерно 120-150 километров. И это будут уже серьезные воздействия на наши истребители, на наши вертолеты. Это создаст нам достаточно хорошие проблемы. Бачимо ми цього тижня позитивні новини, вони стосуються контрнаступу. Це і наші військові підтверджують, коли говорять про те, що на певних ділянках фронту ми просуваємось. Ось британська розвідка теж говорить про те, що за останні, принаймні, 48 годин відбулися значні, вони говорять, операції Сил оборони, операції Збройних сил України. Як ви зараз бачите події на фронті, як вони розгортаються? Я ще буквально такі два слова скажу на інформаційну складову. Росіяни і білоруси, вони намагаються, дивіться, як тонко, ну тонко так, наскільки це можливо, знівелювати все, що роблять зараз наші військові. Вони починають навіть не іронізувати, це таке, глузувати. Вони кажуть, не контрнаступлення, а ну, як же там ваш контрнаступ? Тобто вони використовують цю термінологію, це намагання, це, знаєте, дитяче таке, бла-бла-бла. На такий рівень низький вони спускаються і таким чином намагаються показати, що нічого у вас не вийде, хоча я бачу по їх реакції, як білоруських посадовців, так і здебільшого російських посадовців, воєнкорів, що не все так гарно. І оце ось намагання принизити, як там ваш контрнаступ, це не відповідає реальній ситуації. Давай так, ми не будемо казати, оскільки ми багато чого не знаємо. Наші військові, ну, ми не підказуємо нашим військовим, що і як робити, оскільки вони там 700 тисяч разів краще нас знають, знають коли, як, де. Ми їх не підганяємо, але то, що ми бачимо, я можу сказати, будь ласка, не треба. Принаймні, є декілька людей вже бачу, які побачили фотокадри знищеної української техніки, Леопард, да, там, ці американські бронемашини, і в них такий упаднічний настрій. Все пропало, да, все, нас розбили всю техніку. Так ще там раз, люди живі. Танки, леопарди і ця американська техніка або британська, це не є щось таке, знаєте, воно невразливе, можна по мінних полях їхати, тебе влучають снарядом, а воно як в відеогрі, там взагалі там жодних подряпин. Ще раз, це війна, техніка втрачається, так. Люди, на щастя, ви правильно підмітили. Ну, от, власне, я і прочитала живі. Цю новину. Знаєте, хтось може прочитати і сказати, о, горе, ми втратили техніку. Я прочитала, як клас, всі хлопці цілі, це прекрасно. Ну, тобто, по-різному треба сприймати дивіться. Цю інформацію. По-перше, люди живі. По-друге, це залізяки. Залізяку можна відремонтувати. До речі, наші військові, якщо побачите там подовження, вони показали, що де ми замінили тут катки на цьому леопардіку, він побіг там вже далі. Але дивіться на ситуацію глибше. Є би таке обурення в мережі, як так, в совковому режимі. Ми показуємо це відео зараз. До речі, глядачам, хто не розуміє, про що ми говоримо, так ось воно. Да, так, в совковому режимі всі поїхали колоною, да, наступати на росіян. А чому ж ви вчилися в Європі, в Штатах? Як так? Слухайте, по-перше, там міні-поля, там просто так не проїхати. По-друге, ну, я впевнений, ну, ще раз, там, мені здається, є там певний задум з приводу цієї атаки. І ще раз, не підганяйте наших військових. Ну, якщо ви знаєте краще як, де, будь ласка, приїздіть, покажіть самі, скажіть, ви не так все робите, я вам зараз покажу, дайте мені пістолет, я пішов, покажу. Питань нема, ну, з дивану кричати, що, та ну, ви неправильні, хто ж так наступає, ну, іди покажи. Ну, я думаю, що у нас все одно за будь-яких обставин будуть лишатися такі українці, які будуть радити, власне, і цим хлопцям, як воювати, і політикам, як керувати країною. Ну, такі вже українцями. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.